глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ще 4 травня у середу підрозділи Збройних сил України завдали потужного удару по польовому табору 38-ї окремої мотострілецької бригади, унаслідок чого було знищено 42 російських окупантів. А ще понад 100 отримали поранення. Про це повідомив український журналіст Роман Цимбалюк у своєму телеграм-каналі. 38-ма ОМ СБР належить до військової частини 21-720 міста Катеринославка Амурської області 35-ї загальновійськової армії. Ці окупанти подолали шлях майже у 8 тисяч кілометрів для того, щоб померти у війні проти України за імперіалістичні фантазії російського диктатора Путіна. Втрати особового складу бригади склали 42 військовослужбовці, загинуло, понад 100 отримали осколкові поранення. Написав Цимбалюк. Також стало відомо, що у психіатричній лікарні в Ростовській області Росії перебуває до 800 поранених та до 200 тіл загиблих окупантів. Противник продовжує зазнавати суттєвих втрат у особовому складі та техніці. За наявною інформацією, у психіатричній лікарні населеного пункту Малотокмацький Ростовської області, що частково передана в користування Збройним силам Російської Федерації, перебуває до 800 поранених та до 200 тіл загиблих військовослужбовців противника, йдеться у дописі. Попри те, що Росія приховує втрати в Україні, російські окупанти розповідають реальну картину війни своїм рідним. Зокрема, розвідка перехопила розмову окупанта з дружиною. Він скаржиться на великі втрати в Україні, а також на командирів боягузів. Жінка попереджає, що в разі написання відмови його одразу віддадуть під трибунал, але чоловіка це не лякає. «Я приїду, все розповім. Тут стільки людей занапастили. Командири жодного разу не воювали. Вони такі завдання ставлять. Нас вже немає майже, можливо, 50 людей з 800. Треба вибиратися звідси, бо тут тільки один вихід – або 200-й, або 300-й», – сказав окупант. У розвідці нагадали, що найкращий спосіб для військового окупаційної армії залишитися живим та неушкодженим – здатися в полон ЗСУ. Підкреслимо, військове керівництво Росії в рази занижує втрати окупантів на війні в Україні. Про це свідчать кожні нові перехоплення розмов окупантів. При цьому СБУ опублікувало показову розмову двох росіян, один з яких воює. «Пацанів ДП наших, ПД, офіційно це одне, а я тобі скажу, 25 900 загиблих. Це Б за 2 місяці, поскаржився окупант. За його словами, гинуть не лише рядові бійці, а й високопоставлене керівництво. Командувачу бригади прилетіло, генеральська посада, кишки йому зібрали назад у живіт, на вертушці відправили. Відвезли у Росію, а там серце вже не витримало. У СБУ зазначили, що таких випадків загибелі саме командного складу, а не тільки рядових, багато. Настільки, що окупанти самі розуміють, пропагандистські казки, що розповідаються їм по телевізору, насправді не мають нічого спільного з реальністю. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!